Ластівка! Вільна! Вже здоров'я. Шановні панове офіцери, шановні солдати. Маю честь сьогодні бути тут, на сході нашої держави, на Донбасі. І маю честь нагородити кращих, знаєш, героїв. Подякувати вам, потиснути руку. Дякувати за те, що захищаєте державу, суверенітет, схід України. Бачили сьогодні багато всього зруйнованого навколо. Але найголовніше – це перемога. Після перемоги точно все відбудуємо. І така складна у вас доля. Складна доля, але така історично захистити нашу землю і повернути все в Україну для наших дітей. Я вам дуже вдячний кожному і кожній, хто захищає. Також дуже дякуємо і низький уклін всім тим героям, вашим близьким, побратимам, яких втратили ви на Сході, в цілому на цій війні. Я думаю, що було би справедливо вшанувати хвилину мовчання пам'ять всіх наших військових героїв, хто захищав Україну. Техніку. А ви 17? Більше. Більше? Значить, що хтось не приходить. Ну, чисто. Дякую вам. Олександре, вітаю. Маю честь нагородити вас. Я вам дійсно дуже вдячний всім абсолютно кожному, кожній. Дякую ще раз. Бережіть себе на все добре.